Півфіналіста вокального конкурсу «Голос країни» Нікіту Алєксєєва, на щастя, не накрила хвиля шоу-бізнесового забуття. Як часто буває, після участі у талант-шоу швидко запалені зірки зникають з музичного небосхилу. А для Нікіти проект став крутим стартом. Хлопцю вдалося за 2 роки перетворитися на співака з впізнаваємим голосом, хітовими піснями та стати відомим на весь СНД. Це й не дивно, адже Алєксєєва підхопили під надійне крило один з найкращих режисерів-постановників Олег Боднарчук, а нині його продюсер, та головний хітмейкер країни композитор Руслан Квінта, який займається музичною складовою творчості артиста. У мене, звісно ж, 2 наставника. Це і Олег Боднарчук, і Руслан Квінта, мой музикальний продюсер. Я многому у них учусь, но ніхто з кнутом не ходить, по спині мене не б'є, нічого не заставляє. Я пою тільки те, що у мене виходить, тільки те, що мені подобається. І, звісно, завжди спрашують моє мнение. Поэтому у нас вот таких 3 равносильных силы. Руслан пишет музыку, Олег креативит, я пою. Одного разу переспівав Нікіта пісню Ірини Білик «А я пливу» і підхопив попутний вітер, який привів його до п'яного сонця. Зворушливий сингл обійшов у iTunes топових світових зірок Адель та Бібера, а кліпмейкер Алан Бадоєв безкоштовно зняв для нього кліп, що дозволило зекономити Боднарчуку десятки тисяч доларів. Поки фанати переслуховують та плачуть під п'яне сонце, Бадоєв готує ще один вибух – відео на свіженьку композицію «Снов осколки». Кліпмейкер розповів Music Box, як йому вдруге працювалося з молодим артистом. Сюжет не відкрию, тому що в ньому вся соль, собственно говоря, але це однозначно буде продовження определенних експериментів с Никитой как с актером, потому что в нем я вижу прежде всего такие артистические, актерские задатки. Мне безумно интересно с ним работать с точки зрения роли. И это уже новый виток, это более повышенный градус, это достаточно сложная роль, и он с ней справился. Это человек, который действительно поет. Во-вторых, это очень слаженная команда, очень правильный продюсерский состав. 3 человека, которые очень чувствуют друг друга и верят на самом деле в мечту, чтобы был артист, чтобы артист был популярен, чтобы артист пел хорошие песни. Это очень здорово, и это всегда работает. А вот Руслан Квінта, музичний продюсер Алєксєєва, висловив свою думку з приводу нового треку. Чи зуміє він стати наступним хітом? І от доріс Нікіта до великого київського сольника, дата якого випала на його день народження – 18 травня. Привітати хлопця прийшов майже весь шоу-бізнес. До Бадоєва приєдналася екс-дружина Жанна, забігли Потап і Настя, навіть Ані Лорак з чоловіком Муратом приїхали на концерт. До речі, саме Ані Лорак стала першовідкривачем таланту Нікіти. Хто знає, чи помітив би хлопця Олег Боднарчук, якби Кароліна не розвернула до нього своє тренерське крісло. Щоб залишитися непоміченою для преси, співачка швиденько зникла у віп-ложі, але Нікіта викрив артистку, подякувавши їй зі сцени за присутність на презентації. Іменинник розказав нам, як змінювалися він та його музика за ці декілька років. Раніше я такий був стеснительний, все время смотрел в пол и переживал. Это мне очень мешало на сцене. Я могу сейчас вот сказать, что я стал профессиональным артистом, потому что раньше я позиционировал себя только как вокалист. Мне было очень тяжело найти контакт с людьми. Сейчас этой проблемы нет. Во всяком случае, я надеюсь, что сегодня я прям выйду, такой парень рубаха, и всем все понравится. Олег Боднарчук перед початком концерту хвилювався не менше, ніж його підопічний. Продюсер згадав старт їхньої спільної роботи та розказав, у чому унікальність Алєксєєва та яким чином Ірина Білик вплинула на творчість Нікіти. Это очень близко ему по темпераменту. Такие вот песни, слегка отрешенные из ее раннего творчества. Такие вот «А я пливу човни», «Так спокійно мені», это же не какая-то сладкая лирика, это такой вот в хорошем смысле андеграунд, и в то время это так громко прозвучало. Я уверен, что жизнь, которую обрела эта песня, она доказывает то, что это очень самобытно, очень интересно и очень индивидуально, и очень близко всем. Вы знаете, ходят даже слухи, что какие-то очень богатые покровители воспринимают проект Алексеев как
хороший бизнес и вкладывают большие деньги. Но на самом деле это тот случай, о котором можно писать книгу. Это американская мечта, когда мы абсолютно на голом энтузиазме, исключительно с помощью неординарных идей, перепевок, каверов, там, известных артистов, привлекали к себе внимание, привлекали, а потом наше творчество оказалось интересным, и как пошло-поехало, наша команда даже не была готова к такому, скажем так, к такой жизнедеятельности новой. У нас вообще было 3 человека, а нас там просят интервью, там просят концерт, там просят приехать, съемка, все. И мы не успевали, мы вот такими вот какими-то темпами, я быстро добирал людей, какие-то вещи делали наперед, потому что я говорю, я чувствую, что через неделю это понадобится, оно раз, и уже через 2 дня это нужно. На музичне свято забігла Настя Каменських. Дівчина поділилася з Music Box своїми думками, як молодому артисту не зникнути зі сцени після участі у талант-шоу. Любому артисту нужно очень сильно хотеть достичь своего успеха. Я не говорю любой ценой, просто хотеть в голове. Это очень важно, потому что когда ты, ой, получится, у меня не получится, не получится, если ты так думаешь. Нужно очень сильно хотеть добиться, достичь, ставить себе эти цели, мечтать о них, бесконечно об этом думать. Прям спишь и видишь свою цель. Чтобы не потеряться, ну, наверное, пробовать искать людей, которые могут помочь тебе реализоваться. Потому что артисты, они очень творческие, они не могут, скажем, заниматься продюсерской работой. Поэтому я думаю, что и Алексееву точно так же, как и ребятам Руслану и Олегу, тоже очень повезло, скажем, создать такой тандем. Звичайно ж, мы не змогли не поцікавитися у Нікіти, чи вистачає йому часу на особисте життя. Ну от зараз совершенно не хватает времени у меня на личную жизнь, не знаю, к счастью или к сожалению, но я от свято верю, что я скоро найду свою единственную и все у нас будет хорошо, но пока я полностью в творчестве. Що ж, телеканал Music Box вітає Алексєєва та його творчу команду з першим великим аншлаговим концертом.